Анна Резидинова у нас сама крымчанка, она с Симферополя. Тренирует ее мама Оксана Резидинова, известный украинский тренер. До речі, так ще вчора на групових помітив, що представниці різних областей були у збірні України. Тому до них ще встигне повернутися. Зараз бачимо, як виступає дівчинка із Сімферополя, Анна Резидинова. Перша відправа зі стартом. Хорошо сделала стакалочку. Да. Они хорошо удаются, особенно туры. Вот как раз можно на повторе посмотреть. Она вращает это гибкость. Но вращение тоже она у нее очень хорошо получается.